Ніє. Міміснеє, наші міміснеє. От такі у нас лупляться міміснеє. Це отрабатує результат чорнохвостого петуха. Бачите, який міміснеє красивий. Просто красавець. Виходи, лапками отталкивайся, отталкивайся. Чи мамочки? Сьогодні 12 апреля 2024 года. Інкубація. Брез. Брез галіц. Вот, їх даже наглядно видно. Вони такі беленькі. І міні-місні паліві білохвості. Вони такі зараз висохнуть і будуть персикового цвіту. А це сезон 2024 года. Я говорила, що чорнохвосту буду лінію робити. Петух отрабатує, тобто вже видно, що малишата. Зараз будемо забирати шкаралупки і вже ідентифікувати в записі, хто у нас лупився і хто у нас лупиться. У нас, ребята, очень і очень інтересно. Очень інтересно. Так що, хто хоче вирощувати птицю в своєму господарстві з високим роддомі поповнення, ребята. Інкубація цыплята. Есть як брезы, брез-гальцы, и есть як мини-мясные. Мини-мясные палевые белохвосты. Ну, як я и говорила, у меня в коллекции цыплята мини-мясные палевые чернохвостые. Очі мамочки такі, палёсіє, такие палёсіє, палёсіє. Ой, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, комарики, какие же комарики. А ну показывай все, Голечка. Сух, сейчас надо прям мочить. Может, не надо его сильно мочить. Надо было присыхать. Нет, там в него гладенько. Может, и не надо ему помогать или надо? Надо. Он хочет сейчас. Він хоче. Коля каже, він хоче. Він хоче, да? Вот такие у нас чернохвостый петух в хозяйстве хитруки Лена. Сезон инкубации весна 2024-го. Вот такие теплята у нас. Ну не красота, ребята. Ну не красота. Вот такие. Все, что Лена заказывала. Все, что заказывала. Ой, и тут. И тут. И тому надо помогти. У нас роддом. У нас роддом. Роддом хитручки. Хитручки нам в дворі в хозяйстві, хитруки Лена. Роддом. Рождається у нас цыплятка. Всі, хто брали інкубаційне яйцо, відписуються з оплодом, з виводимістю. Ось такі комарки. Бачиш, клювчик виходить в самому низу, тому що переворот працює до останнього, до того, коли вже цыплята йдуть. У нас інкубатор працює, не відключаясь. Так що, ось така у нас курочка. Між ними десь буде і петушок. Ось такий. Ось такий комарик, кажи, рождаюся. Як застряг? В одному яйці застряг? Опа, все, дождалися ми. Петька наш чернохвостий. Поработав на славу, кажи. Поработав на славу. Дивись, так. Боже, вони як у ту голуби. Цей в гнізді мокренькі. Олечка, ти таке любиш? Я таке люблю. Все, в інкубатор. Зараз підіпрем його яєчко. Він не побив собі ложку. Все. А цей? Родились. А це просто грязно. Так, а тут інтересні крилушка і головка. Спинка, крилушка і головка. Красивий, так? Да? А того візьми, щука того в ручки.
такий. Оля дивиться і каже, мамо, він такий, як піпівні крилишки в нього. Ось такий. Прям не коричневий, а сіренький. Тут на камері, так, да, такий, як наче сірий, сизий. А так він аж красновуватий, як наподобі архпінтони, чорно-красноокаймений, чи красний-чорноокаймений. Отакий він прям тут, о, як брами, отакі от є куропачці красні. Ну, взагалі, красний цвіт. Красивий. Ось. Так що вставляємо. Бач, за шейка трошки видно, а так він взагалі наче каштановий. Насявий? Так, да, красивий. Все, в інкубаторі. Опа. На досушуванні є. Червячки такі хороші. Олечка, у мене любить це діло. Помагати їм, все, коробочку маю забирати. Ага. Повзе, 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 казі. Я тут, казі, з вами сидів на цих яйцях і вас будив. Казав, виходіть, давайте, хорош сидіть в так доміках. Побули три неділі і на виход. Да, мокрі, я ще намочила воздух такий тут, і, звісно, вони зараз і пищать. Ну, товарищ, Мінюшечка, бачите лапки, які в нього красиві? Сезон 2024 года. Будете ви це відео дивитися, возможно, в следующі года. Знайте, що у Лени в хазяйстві будуть міні-м'ясні, отакі от темні. Зділили то, що і запланували.